Кубок Академії та спартакіаду здоров'я 30 вересня відкрила в Острозькій академії. Дійство розпочалося з легкоатлетичного забігу, в якому взяли участь близько 60 студентів. Такого роду марафон в академії проводили вперше. Так, я просто йшла по академії, по коридору, до мене підходять і кажуть: «Алін, будеш бігати?» І все, просто мене просто поставили перед фактом. Але я, звичайно, не розчарована, що мене не просто просили, а просто сказали: «Так, ти будеш». Наступним етапом свята стало урочисте відкриття спартакіади здоров'я, під час якого студенти виконали гімн та підняли прапор України. Результати спартакіади будуть підбиті до кінця навчального року та оголошені в травні на спортивному святі рекреації. Ну, зокрема, головним спартакіатом здоров'я є кафедра фізичного виховання, і, ну, і зокрема, його братці Скудеїв. Без самих Скудеїв спартакіади не було б теж. Відкриття спартакіади завершилося футбольним матчем між командами факультету політико-інформаційного менеджменту та факультету романо-германських мов. Леся Хом'як, Андрій Малюський. Новини Острозької академії.